І далі повертаємося до теми такої. У Раді створили нове депутатське об'єднання «Дубіна. Слуга українського народу». Про це будемо говорити із політичним експертом Валерій Клочок. З нами скайпом. Вітаємо вас, Валерію. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю студію, вітаю глядачів усіх. Вітаю вас. Отже, дуже цікаве новоутворення у нас у Верховній Раді. Дубіна – слуга українського народу. Головою об'єднання став сам Олександр Дубінський. Я попрошу вас прокоментувати. Да, дійсно, такий мем і треш, в принципі, у Верховній Раді. Продовження того деструктиву, який, власне, сіяв у «Слузі народу» Дубінський, продовжує цієї каденції фактично з першого дня роботи парламенту. Ну, ви ж, я думаю, ніхто, мабуть, не забув, що фактично, наголошую, з першого дня роботи парламенту і створення монокоаліції Дубінський виступав завжди проти. Знаєте, як то баба Яга проти. Так само і Дубінський. І, звісно, що чому так виникло? Так? Ну, певне, що споглядаючи зараз на цей вже перебіг подій, який стався в останні півтора року в Верховній Раді, то швидше за все з Дубінською було завданням таким. Якщо ти не очолюєш «Слугу народу», значить ти будеш займатися тим, щоб постійно вносити якийсь дискурс у роботу взагалі інший «Слуги народу» і в такий спосіб десь якимось чином контролювати ситуацію, впливати на ситуацію, змінювати частково порядок денний і розставляти акценти, які будуть комусь потрібні. Я не говорю, що це конкретно якась людина дала йому таке завдання «ти», але, в принципі, ну, така місія Дубінського, вона очевидна. І, звісно, що не секрет, що Дубінського пов'язує з дуже відомим в Україні олігархом Коломойським. І навіть журналісти проводили чимало досліджень, які вказують на те, що, наприклад, у Коломойського і Ахметова депутатів Верховної Ради налічують там 70-100 чоловік. Ну, дуже різні дані є, але там можна з великою долею ймовірності говорити, що їх там біля 50 точно. Ну, а Дубінський фактично очолює цю групу, і це доконаний факт. Якщо ви, наприклад, проаналізуєте законопроекти, які ініціюються цим депутатом Верховної Ради, то вони дуже багатьох за змістом ці документи, вони мають лобістський характер. Втім, звісно, що така практика лобізму, вона присутня всім депутатам. І саме от такий постійний поведінка така Дубінського, вона спричинила того, що врешті-решт, знаєте, терпець вірвався, його виключили з фракції. Під тиском було купа скандалів. Але Дубінський – це не той, хто це просто так покине. Тому що треба віддати йому належне. Він дійсно талановитий журналіст-скандаліст. В хорошому сенсі цього слова для журналістики це позитивна річ, звичайно, для того, щоб бути популярним. Він любить хайп. Згадайте, що, мабуть, жодного його інтерв'ю чи там відеозапису, я маю на увазі, в YouTube-каналі, не було без нецензурної лексики. Ну, практично вона супроводжувалася постійно. Він цим брав, і аудиторія дуже висока, велика, широка, і він дійсно може там формувати певну громадську думку. Ну, а після закриття, введення санкцій проти нього Сполученими Штатами Америки, звісно, що він дещо випав із процесу, випав із інформаційного поля. Його постійна присутність на телеканалах, вона стала меншою набагато після закриття 112-го, ЗІКу, Ньюзван. І йому, звісно, треба триматися якось на хвилі. І створення цього міжфракційного об'єднання, я більш ніж переконаний, це є одним з таких елементів. В тому числі для формування потенційної депутатської групи, яка може бути створена окремо поза межами «Слуги народу». Він не є членом депутатської фракції «Слуга народу», так само, як і окремі члени того міжфракційного об'єднання, що зараз створено. Наприклад, депутат Поляков. Решта, вони є поки що членами «Слуги народу». Але це не означає, що і сам Дубінський про це говорить, що не лише цими депутатами обмежиться міжфракційне об'єднання. Тут буквально кілька слів стосовно того, що це взагалі за об'єднання. Якщо повернутися до регламенту, звернутися Верховної Ради, то лише одна, дуже коротенька стаття, 60-1, регулює саме діяльність міжфракційного об'єднання. І тут дуже поверхово. Це міжфракційне об'єднання не має прав депутатської групи, вона не може мати окреме приміщення, окремі преференції від апарату Верховної Ради. Фактично це, об'єднання ні про що. Хоча таких об'єднань у парламенті їх там сотні. В усі роки, в усі каденції Верховної Ради, я не перебільшую, їх реально дуже багато. То об'єднання Прикарпаття, об'єднання Черкащан, об'єднання там промисловиків і так далі, тому подібне. Таких міжфракційних об'єднань створюється постійно дуже багато. Вони збираються на засідання, вони щось обговорюють, як правило, це речі, які не несуть якийсь там серйозний характер. Ну, наприклад, можуть бути, я тут, звісно, оговорочку зроблю, якщо готується якийсь законопроект від цього міжфракційного об'єднання, то депутати збираються, обговорюють його змістовну частину і тоді разом вносять його на розгляд парламенту. Але це не означає, що документ буде ухвалений. Але
Це в даному випадку у Дубинську, ще от саме назва така дуже цікава, «Слуга українського народу». Це як типа аля альтернатива «Слуг народу» чи як? Да? Уже тут, знаєте, виборець буде думати, а що ж за цим стоїть? І багато хто дійсно підтримує щиро і палко дії Дубинського у «Слузі народу». Втім, я думаю, що і тому я думаю, що цей проєкт може мати якесь певне продовження в межах саме парламенту. Тим більше, голосування за окремі законопроекти, ну от останній дуже яскравий приклад був, це зміни до закону про державну службу та відновлення конкурсної процедури відбору на державні посади. По цьому документу фактично повноваженнями наділили повними виконуючі обов'язки міністра енергетики Вітренка. І довкола його персони тривалася вся баталія. Але попередні два голосування за його призначення, пригадуйте, і навіть за закон про цей, вони показували, що ні група Ахметова депутатів, ні група Коломойського не готові були підтримати його відразу. Решті-решт досягли певних домовленостей з депутатською групою «За майбутнє», яку також пов'язує з Ігорем Коломойським, вони підтримали документ. Тому кожного разу, я до чого веду, тривають торги. Хоча ще можна говорити з великою долею ймовірності, що монофракція зберігає свою єдність, але голосування за окремі контроверсійні законопроекти, спірні, скандальні законопроекти, вони, як правило, супроводжуються збиранням голосів. Така практика була в парламенті завжди. І в цій частині Дубинський може стати таким локомотивом зі збирання голосів саме від групи Коломойського, аля Коломойського. Ну, звичайно, її формалізували, показали, що, дивіться, нічого не втрачено, контроль зберігається, є група «За майбутнє», є тепер ще міжфракційне об'єднання, яке в перспективі назбирає 15 осіб, буде мати силу депутатської групи. І це все може мати перспективу в Верховній Раді. Говорити про те, що це просте політичний проект, можна, поки що складно. Я не думаю, що Дубинському хтось готовий буде на даному етапі виділити достатню кількість грошей для того, щоб політичний проект супроводжувати впродовж там років, тому що це ж не історія буде одного дня. Сам, звичайно, фінансово це потягнути не зможе, тому що це дуже, ну, дорога забаганка, як політика майбутній, потім ми навіть і не знаємо, чи дійсно він переслідує мету створення окремої політичної сили. А для того, щоб впливати на ситуацію у парламенті, йому такого міжфракційного об'єднання на даному етапі може бути достатньо. Я навіть не виключаю того, що він хотів навіть вже створити депутатську групу. Бо депутатська група – це зовсім інша історія. Такі депутатські групи, наприклад, свого часу ще у 2004 році, в 3-му, 4-му, 5-му потім мали, наприклад, п'ятий президент України Петро Порошенко. Ця група налічувала тоді 15 осіб, їх було кілька, тоді не лише він, але це були політики вищого ешелону, які мали в своїй обоймі кілька народних депутатів, ну, які обраховувалися більше, ніж 10, і вони серйозно впливали на процедури голосування в парламенті, ухвалення та іншої чи інших законопроєктів. Це вплив серйозний. Тому Дубинського саме такий вплив може бути. Але завершу, Валерію... останнє слово. Так. Да, останнє. Чи вдасться йому це реалізувати до кінця, я не знаю, тому що поки що не зрозуміла мета Дубинського, а вона може бути різна. Щодо завдань і цілей, пан Дубинський окреслив основні і щодо міжфракційного депутатського об'єднання, я дозволю собі зацитувати. Це служіння українському народу та захист національних інтересів України, формування органами влади України порядку денного, який би реально відповідав вимогам українського суспільства, реалізація конкретних ефективних кроків щодо вирішення головних проблем України. Ну, просто набір декларативних висловлювань. На вашу думку, все це мішура, грубо говорячи, а насправді те, що ви сказали, мова йде про перспективний політичний проєкт? Дійсно, оці речі, які ви зачитали, це ні про що. Я з вами погоджуюсь тут на 1000000%. Тому що, ну, будь-хто б не читав би, ну, хотів би бачити, наприклад, якщо це міжфракційне об'єднання, там перелік законопроєктів, які вони хочуть лобіювати. Питань конкретних або, ну, вибираєте одну галузь і реформуєте, пропонуєте концепцію. А це ні про що, це не бігластво чистої води. Тому, ще раз говорю, говорити, що це заявка на якийсь серйозний політичний проєкт, ну, нема сенсу, тому що ти маєш щось запропонувати. А що ти цим пропонуєш, от цими тезами? Ну, нічого. Фактично нічого. Це беззмістовна бесіда. І в мене тому і є великий сумнів, що Дубинський справді прагне створення окремого політичного проєкту. В мене великий сумнів, що це йому, в принципі, потрібно. Йому, з нього дуже зручний формат був ці півтора чи два року. Він медійний, він популярний, до нього багато звертається, він рейтинговий, він говорить речі, до яких прислухається, до нього звертаються політики для того, щоб він щось озвучив. Це саме от той інструмент політичної участі в політичному житті країни, який може влаштовувати багатьох депутатів.
саме такої середньої руки, як називають. Ти не внизу, ти не вгорі. Ти можеш впливати на ситуацію. Не факт, що це вирішиться в позитиві, але багато хто, от навіть з дуже серйозних політичних гравців першого ешелону, керівників фінансово-промислових груп, олігархів, будемо так говорити, будуть звертатися до нього за певними послугами. І, звісно, такі послуги можуть винагороджуватися по абсолютно в законний спосіб. Ну, згадайте, історія про «Мама любить скорость», Дубинський говорив, ну, вибачте, я працював журналістом, я заробив такі статки, в мене все нормально. Я працював на каналі 1+1 і все. Далі це не розшифровується, але це певне пояснення його прагнень і бажань. Тому я маю дуже великий сумнів, що це буде політичний проєкт. Принаймні, на даному етапі так ні. Тим паче, ми ж бачимо по фракції, що дуже багато є депутатів, які публічно навіть його можуть підтримувати. Втім, вони не вийшли з ним із депутатської фракції, як то говорили, що, знаєте, виключать Дубинського, і за ним всі побіжуть. Ну, не побігли. Так само і от створення цього міжфракційного об'єднання. Заявка гучна, що, мовляв, чекайте, це лише початок, 6 чи 7 там осіб, буде там більше. Може бути, однозначно, але будь-який депутат повинен розуміти, який входить у депутатську групу, полишає свою фракцію чи коаліцію в даному випадку, що йому гарантує керівник депутатської групи. Наскільки, ну, повірте мені, я знаю це з власного досвіду, що ти просто так з групи, з однієї з фракції не вийдеш і в депутатську групу не побіжиш. Ти маєш розуміти гарантії. Законні, фінансові, лобістські і так далі, як депутата, як ти будеш працювати. Чи здатний Дубинський це забезпечити на даному етапі, я маю сумнів, тому що він фактично порвав усі зв'язки з Офісом Президента. Що він може запропонувати? Ну, знову ж таки, питання поки що відкрите і риторичне. Можливо, цих депутатів, які зараз ходять в цю групу, це там і мажоритарники Полтавської області, Дніпропетровський, це мажоритарник швед-журналіст, який також був його соратником по 1+1, працював по Києву. Можливо, якихось не там інтереси, навіть прості на рівні домовленості були досягнуті, вони її підтримали ці ідеї. А далі? Далі поки що питання відкрите. Я не виключаю, що наберуться ще депутати, але на яких умовах? Можливо, це просто створений ним проект для того, щоб він пропонував комусь із потужних фінансових гравців в Україні. І таке може бути. Тому ідея, як в принципі, для в контексті Дубинського непогана, але чи матиме на розвиток, я маю, чесно кажучи, сумнів. Тож побачимо, як буде далі. Я вам дуже вдячна за фаховий коментар. Скайпом Валерій Клочок, політичний експерт, говорили про нове депутатське об'єднання «Дубіна, слуга українського народу». І далі вже готові експерти у сусідній студії разом із моєю колегою Ольгою Голодовою. Тему представить безпосередньо вона. Вітаю, Олю. Вітаю тебе, Світлано. Дякую за твій інформаційний блок. А ми будемо говорити наступні півгодини про банкрутство та як списати свої борги. Вже за мить побачимось.